Ну, насправді в Європі такого не було щонайменше років 10, і переведення баз, окремих військових баз, тобто тут йдеться про всі військові бази, а в окремих європейських країнах, ну, щонайменше повідомлялися про військові бази в Німеччині, Сполучених Штатів Америки і європейське і африканське командування НАТО, яке знаходиться в місті Штутгарт. Насправді, ну, виникнення терористичних загроз, так як це офіційно пояснене зараз, ось такий крок американського командування, не є чимось новим, насправді, для американських об'єктів за кордоном і, зокрема, американських військових об'єктів. На сьогодні ми маємо, ну, співпадіння, так би мовити, в часі кількох таких дуже важливих дат. Насправді, перше, це, звичайно ж, День Незалежності Сполучених Штатів Америки, так, 4 липня, саміт НАТО, який відбудеться після Дня Незалежності Сполучених Штатів, там через кілька днів, ну і, відповідно, Олімпіада в Парижі. Всі ці точки, вони сходяться в, так би мовити, в одному фокусі, фокусі уваги міжнародних терористичних угруповань, які, як правило, плануючи свої терористичні атаки проти країн Заходу, в першу чергу проти Сполучених Штатів Америки, зокрема, намагаються приурочити ці терористичні акції до або якихось гучних міжнародних подій, як це Олімпіада, так, відповідно, це теж одна із таких потенційних загроз для Франції, і, відповідно, так само до якихось таких гучних дат, які мають, ну, таке важливе символічне значення для тих самих Сполучених Штатів Америки. Власне, очевидно, йдеться про те, що існує загроза цілої серії терористичних атак в Європі. Зрозуміло, що, ну, очевидно, це може відбуватися не без, ну, скажімо, сприяння з боку російських спецслужб, відповідно, російського гібридного впливу, який, в фокусі уваги якого Захід та Європа перебуває вже фактично, ну, більше ніж півроку такої активної уваги, так, якщо говоримо про 24-й рік і про те, як російські спецслужби чинять гібридний вплив на країни Західної Європи. На практиці переведення американських військових баз окремих от в такий стан означає те, що американським військовослужбовцям буде рекомендовано, очевидно, пересуватися по місту, да, де вони знаходяться, наприклад, так, по інших цивільних об'єктах не в формі військовослужбовців Збройних сил Сполучених Штатів Америки, буде обмежений доступ цивільного персоналу до цих баз, буде посилена охорона. Ну і, відповідно, пропускний режим на цих базах буде переведено в, ну, такий от посилений стан, так би мовити, моніторингу загроз і тих, які можуть проникати всередину баз, і, відповідно, тих, які можуть бути довкола них.